Привіт, мене звати Тетяна. Я вам щось сьогодні покажу, а ви обіцяєте з мене не книпити. Я буду говорити сьогодні про джемпер-круглик, який я зв'язала. В'язалося це все заради дурацьких кольорів. Точніше, кольори не дурацькі, кольори красиві. Ще минулого року у Діфтонс вийшов альбом, і я так подумала, яке класне поєднання кольорів. Я би собі хотіла таке. Будь-яке поєднання кольорів для одягу треба ще поєднувати із кольорами людського тіла. І з тою палітрою, яка в мене вже є від природи. Ну і як ви бачите, цей колір кричить на мені. Він чистий, він яскравий. Моя шкіра має доволі виразний сірий підтон. І цей сірий підтон на фоні такого чистого кольору, він стає ще сірішим. Можна ще сказати, що останні десятиліття у нас в моді, в тренді якісь дуже сумні, нецікаві кольори, бежеві, чорні. Коли люди в 70-х наряжалися дуже яскраво. Мені дуже подобається дивитися на моду 70-х. Такі кольори просто неможливо уявити в сучасному житті в масах. Так, такий колір, він виглядає клоунськи на фоні того, що носять інші люди. Тому це ще другий такий аспект. Як piece of art, як щось не утилітарне, то ці кольори виглядають круто. Як одяг, я сама його, можливо, не потягну. Ну як не потягну? Ніхто мені не забороняє це все носити, просто воно приглушує мою зовнішність. І знаєте, ще один третій момент – це доволі інфантильний колір, типу не для дорослої тьоті, але знаєте, це неважливо. Але в мене сиділа в голові ця ідея, і я полізла шукати кольори. Спочатку я вже майже напевно знала, яка пряжа мені потрібна. Мені була потрібна демісезонна пряжа. Осінню я його почала в'язати минулого року. В той момент мені було нецікаво в'язати із тепленької пряжі. Я хотіла щось із бавовною. А чиста бавовна, можливо, не зовсім м'яка для мене. І потягнулася моя фантазія саме до сумішей акрилу і котону, тому що дуже багато артикулів в цьому стилі є з чого вибрати колір. Бо не завжди, дуже далеко, не завжди є можливість вибрати саме те, що тобі потрібно. Зупинилася я на лінійці Gazal Baby Cotton. По-перше, ця пряжа має 60% бавовни і 40% акрилу, тобто вона трошки краща за аналоги, тут більше бавовни. По-друге, вона дійсно приємна на дотик. Деякі кольори Alize Cotton Gold, наприклад, тверді. І ще в лінійці Alize Cotton Gold я спостерігала явище, коли різні кольори мали різну товщину, і відповідно поєднання з ними було не ідеальне. Тут же товщина кольорів, які я обрала, вона збігається, вони ідеально поєднуються. І загалом, за моїми спостереженнями, пряжа Gazal здається трошки якіснішою за Alize Yarn Art. Відповідно, вона і трошки дорожча, якщо я не помиляюся. Отож, я зупинилася саме на цій лінійці і обрала я кольори. Мені здається, що я їх дуже близько обрала до тих, які є на обгортці альбому. Номери кольорів я покажу вам на екрані, так краще буде сприйматися. До цієї пряжі я обрала спиці 3,25. 3,5 трошки вже була вільніша в'язка. В результаті моя щільність була 23 петлі на 10 см. Ряди я не рахувала, мені ряди завжди менш цікаві, ніж петлі. Отже, я обрала кольори, я обрала пряжу. Наступним кроком мені треба було визначитися, що я буду в'язати. Що за конструкція, що за техніки, що за модель. Довго я не вибирала. У мене вже давно лежав цей опис від Олени Сіталкіної. Це светр-круглик чи джемпер. Для мене великої різниці немає. Чи светр, чи джемпер. Я допомагала їй з тестуванням і отримала в подарунок цей опис. Загалом, що це таке? Це реглан-погон, це універсальна модель, з якою можна зв'язати і футболку, і джемпер. І оскільки я ще його не в'язала, я мала його випробувати, я мала його спробувати. Чим ця модель відрізняється від інших? Я би сказала, що посадкою і розрахунками. Це не спрощена форма
формування кокетки, коли ти додаєш по петлі на регланній лінії кожні 2 ряди чи кожен ряд. Тут нерегулярні прибавки. Тут є заокруглення горловини по спинці за допомогою вкорочених рядочків. Тут є додавання петель для заокруглення горловини попереду. Зазвичай так, якщо в'язання погона починається з в'язання по колу, тобто вже з самого початку в'язання замкнене в коло, то гарну горловину з цією конструкцією не так вже й просто відточити. Треба робити серію вкорочених рядів, і не факт, що вона буде ідеально кругла, ідеально глибока. Найкращий спосіб все-таки це не замикати в'язання в коло, а додавати петлі з певним ритмом. Спочатку трошки по прямій прив'язати, потім почати додавати петлі в кожному другому ряду, потім по 2 петлі в кожному другому ряду, потім по 3-4 петлі додавати, тобто вже сформувати повноцінне заокруглення, як в цьому описі. Тоді горловина виглядає вже ідеально. Тут є нагрудні виточки горизонтальні. Мені вони не дуже подобаються на цій пряжі, тому що вони дуже помітні. Можна сказати, що це такий декоративний елемент. На декоративний елемент поворотні петлі не тянуть. У мене колись було відео про різні способи пров'язування укорочених рядів. 5 способів. І я тестувала всі 5 способів, і жодний спосіб мені не дав красивих, ідеальних поворотних петель. Тобто це завжди дефект в пряжі. Як би ти не крутив, так виглядають ці поворотні петлі. Причому з одної сторони вони набагато охайніші, ніж з іншої. Справа в тому, що тут відбувається уже замикання в коло. Тобто ці поворотні петлі, які би в нормальному випадку пров'язувалися з виворотної сторони, після замикання в коло пров'язуються з лицевої сторони, і вони завжди виходять такими кривими. Звісно, їх би можна було краще підтягнути, але загальна ситуація була би схожою. Так, тут є ще комплекс вкорочених рядів, наприклад, для формування заглиблення по спинці. Проте тут немає в'язання по колу, поворотні петлі пров'язуються красивіше, і вони знаходяться біля самої горловини і лінії регланної, тому вони так не кидаються в очі, як оці нагрудні виточки. Знаєте, якщо я буду в'язати цей опис повторно, я не буду робити цих нагрудних виточок, я можу без них обійтися і простіше буде в'язати. І якщо пряжа не пухнаста і нема чим прикрити цю поворотну петлю, то поворотні петлі кидаються в очі. Як я змінювала колір? Як ви бачите, в мене смугастий светр, і я змінювала колір без утворення сходинки. Для цього є декілька способів, і я використовувала один з цих способів. У мене є шортс на цю тему. Точно так само я робила смужки для цього джемпера. Я можу його зараз просто вставити в відео, якщо вам цікаво. Покажу, як міняти колір без сходинок. Закінчила роботу із синім кольором. Беру до роботи нитку зеленого кольору, переплітаю її із синім кольором наступним чином. Таким чином. Підтягую синю, перевіряю, щоб зелена нитка не затягнулася. І я починаю пров'язувати цей ряд звичайним чином. І в'яжу так до кінця ряду. Це наступний ряд зараз буде. І тут я перезнімаю першу петлю, не пров'язуючи її, нитка за роботою. Наступну петлю, другу я вже пров'язую. Так воно виглядає. І я в'яжу до кінця цього ряду. Це буде вже третій ряд, і в цьому ряду я всі петлі пров'язую, включаючи першу петлю, яку я перезнімала в попередньому ряду. Я все пров'язую лицьовими, вже зі спокійною совістю до закінчення смужки. Перехід виглядає наступним чином. Я хотіла зробити красивішу обробку горловини по можливості. Я робила тамбурний шов вздовж горловини, за допомогою гачка проклала доріжку, а потім з цієї доріжки набирала петлі для горловини. Дуже добре, що в мене светр смугастий, тому що мені було дуже зручно прикладати доріжку чорним кольором і набирати з чорного кольору на контрастному зеленому.
Бо коли в'яжеш все в одному кольорі, то треба придивлятися уважніше, щоб підхопити саме ту доріжку, яку ти приклала гачком, а не петлю. Тому тут мені зміна кольорів стала в нагоді. Але загалом побічне явище светра в смужку – це більша кількість кінчиків для ховання. З цим я трошки намучилася, тому що кінчиків було багато відносно. І ховати їх не дуже зручно. Ця пряжа складається із 5 ниточок, які дуже гарно скручені між собою. І загалом, якщо ховати всі 5 ниточок, то це місце стає товстішим. Якщо дивитися з відстані, то ці місця не видні, де ховалися кінчики, проте, якщо я десь там пощупаю, я можу це відчути. І щоб мінімізувати цей ефект потовщення полотна, я розділяла цілісну нитку в 5 волокон на 2 нитки, як це правильно сказати, по 2 і 3 волокна. І я ховала кожен кінчик 2 рази. Я покажу свою виворотну сторону. Вона не зовсім ідеальна, але мені здається, що я зробила непогану роботу. Тому що ховати ниточки з бавовни або ж суміші бавовни і акрилу набагато складніше, ніж меринос. Це мої переходи кольорів. Тут би можна було не вести нитку вздовж цієї широкої смужки, а зробити обріз. Проте я ненавиджу ховати кінчики, і хай вона мені отак от тянеться. Я не робила тут натягу, тут все максимально розслаблене, щоб нічого ніде не перетягувало. Є у мене тут вузлики. Все-таки я спочатку ховала нитку максимально непомітно, а потім ще зв'язувала ці розділені кінчики між собою. Я не боюся цих вузликів. Хай краще будуть тут вузлики, ніж би потім ці кінчики вилазили на лицьову сторону. Рукава. Загалом, якби не смужки, то виворотна сторона б виглядала акуратно. По суті, я не робила модифікацій. Можливо, я робила фрістайл на етапі рукавів, тому що це вже не так вже й важливо. Рукава в плані посадки, головне там уже вгадати із довжиною рукавів. Все гаразд. От я тепер зараз дивлюся, адже не закороткі в мене рукави. З іншої сторони, це річ на теплу відносно пору року, і рукави з нормальною довжиною тут будуть якраз, до речі, так зручніше. Моя щільність була 23 петлі на 10 см. Цей опис джемпер-круглик розрахований на щільність від 23 до 25 петель. Тобто є 4 розміри лише, але кожен з тих розмірів можна в'язати з 3 варіантами щільності. Відповідно, діапазон трошки розширюється. По факту це ширина від 92 см до 126 см. Я б не сказала, що це супер-пупер size inclusive, але це все одно непоганий діапазон. Все-таки, якщо ви не вписуєтеся в цей діапазон, вам доведеться поміркувати, як видозмінити опис. Він підходить для пряжі як демісезонної, так і зимової, так і літньої, тому що футболку зв'язати за цим описом теж можна. Цей погон вдало сидить по плечу, і футболка з таким плечем буде виглядати навіть дуже добре. Метраж, який підійде для цього опису, це від 300 до 400 метрів у 100 грамах. Знову ж таки, це такий ходовий популярний метраж. Я в'язала розмір 2, в мене по ширині 108 см, по довжині в мене 56 см, по вазі в мене 350 грамів. І якщо перевести в метри, це 1160 метрів. Можна заокруглити в більшу сторону, тому що треба ще зразок зв'язати. Це в районі 1200 метрів для 2 розміру. І знаєте, в чому ще моя проблема? В тому, що я забагато пряжі купую, тобто я роблю за великий запас, за велике заокруглення догори, і в мене весь час щось залишається, і прилаштувати його не завжди є можливість. От з цього проєкту в мене лишився цілий непочатий моток
цього кольору. Плюс в мене ще є менші залишки з інших мотків. Тобто в мене десь грамів 100 цього кольору лишилося. В мене лишився незайманий моток світлого кольору, незайманий моток чорного кольору. Я по 2 мотка купувала, а мені не треба було 2 мотка. Тут я тільки 1 моток купувала цього коралового, відповідно, в мене залишилося. У мене тут залишилося залишків ще на 1 повноцінну футболку. Загалом цей метраж 130 метрів у 100 грамах. І ця суміш, вони дуже поширені. У кожного великого виробника турецької пряжі є аналог цієї пряжі, тому різні залишки таких артикулів зручно поєднувати між собою. Я подивлюся, що в мене є в закромах, і подумаю, тому що з цього може вийти щось новеньке і цікаве. Опис доволі універсальний. Рівень складності вище середнього. Все-таки у Олени Світалкіної дуже технічні описи, там багато нюансів, і вам треба бути уважними, розуміти позначення, слідувати інструкціям. Загалом я не перший, не другий, не третій, не четвертий раз в'яжу її описи, я звикла. З першого разу буде непросто. Я попереджаю, з другого разу буде легше. А я вже взагалі дуже добре розумію її стиль, її позначення, задачу, яку вона намагається вирішити, тому мені просто. Я просто вже набила собі руку. Тобто опис я би рекомендувала, якщо ви готові взятися за ці технічні виклики, розібратися з ними. Стосовно готового виробу, ну, знаєте, з кольорами я погарячкувала. Проте в плані посадки, в плані зручності, в плані приємності до тіла все дуже добре. Якщо я наберуся сміливості і буду носити його, то буде взагалі чудово. Тому опису я ставлю 5 з 5, а виробу ставлю 4 з 5. Я трошки розносила цей джемпер. Перед самим відео я лише закінчила ховати кінчики. Я його досі не розносила як слід, але в мене є краще уявлення про посадку. Ширина, довжина мені підходять ідеально. Довжина рукавів мені подобається. Мені подобається, як воно сидить по плечам. Загалом до самої конструкції моделі в мене немає жодних зауважень. Ну, трошки не подобаються мені ці нагрудні виточки. Зрештою, коли виріб на мені, я їх не бачу, не відчуваю. Вони мені погоди не роблять. І ще один момент з кольором, що він не самий практичний, проте це кольоротерапія, і це може бути. І на цьому все. Я не буду затягувати, я буду з вами прощатись. Я просто хотіла швиденько зняти відео, показати і зайнятися наступним проєктом. Бувайте!